Прийнявши у гості маститих журналістів із каналів 1+1 та ICTV, юні журналісти дитячої інформаційної сузір'я Тисменницької спеціалізованої школи перших-третих ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів завітали нарешті і до рідної студії телерадіоорганізації «Тисмениця». Розповідь директора студії Володимира Струка була дуже цікавою. Малеча захоплено слухала про ефір, прямий ефір, запис, монтаж, зйомки, декорації. А хто ж не мріє побувати у справжній студії, сісти на місце диктора і спробувати вести телепередачу? Благо, є на кого рівнятися. Надія Теличкан, редактор телебачення «Тисмениця», продемонструвала, як вона виходить в ефір. Як звично, в неділю о 18-й годині та в понеділок у повторі в цей же самий час щотижнева аналітична передача «Тисмениця районного телебачення». Юні журналісти «Діл Сузір'я» не розгубилися і самі спробували завести передачу. Добрий день, студії вже Лидерина Русланіна. І сьогодні я розкажу вам новини про Тисмениця район, Тисмениця середню школу. Гостинність тисменницьких телевізійників сподобалася дітлахам, адже на них ще чекав солодкий стіл. І багато з них з великою неохотою залишали студію після загальної фотографії. Можливо, не кожен з них стане колись журналістом, але те, що діти мають змогу рівнятися на професіоналів і знайомитися із таким цікавим видом мистецтва, як телебачення, це повинно надати користі їхньому розвитку.